Ужгородська «Солідарність» презентувала команду в міську раду. Представив кандидатів голова міської організації партії Роберт Горват. Він наголосив, над формуванням команди працювали довго і ретельно. Підібрали найкращих. Ми старалися зробити так, щоб ні в одної людини в цьому місті не виникло питання до нашого кандидата стосовно її непорядності. Я рахую, що порядність – це перше, чим має гордитися і має бути присутня у кандидата в міську раду. Також народний депутат зазначив, що Ужгород за останні 20 років майже не рухається в напрямку європейськості. Місто занепадає, тому змінювати ситуацію треба нагально. Представили і людину, яка очолюватиме цю команду. Це кандидат на посаду Ужгородського міського голови Михайло Качур. Він зазначив, у прийнятті свого рішення балотуватися на посаду мера були два основні фактори. Я бачу, що місту потрібні зміни. І я бачу, що місто зараз знаходиться в такому стані, що потрібна дуже потужна сила і дуже потужна команда, яка має бути представлена на всіх рівнях. Голова Закарпатської територіальної організації партії «Солідарність» блок Петра Порошенка Валерій Пацкан закликав усі політичні сили підписати меморандум про чесні вибори на Закарпатті. Ці вибори повинні змінити всі політичні еліти в місцевих, районних радах, обласній раді, щоб кожен, хто балотується на посаду тої чи іншої ради, чітко усвідомлював свою відповідальність за свої дії. Першим номером у списку до міської ради від «Солідарності» йтиме керівник студії сучасного танцю «Бліц» Олена Камінська.